Що стосується взагалі перспективи створення власне спеціалізованих судів? Очевидно, що ви знаєте, що Конституція України надала це право. Більш того, закон про судоустрій і статус суддів більш чітко закріпив про те, а які саме спеціалізовані суди плануються створювати в Україні. Тому, відповідаючи на питання, а чи є перспектива, так, звісно, ця перспектива є, і ви це знаєте. Але хто працює над створенням цих судів? Що це будуть за суди? Хто будуть суддями в цих судах, який буде порядок їх обрання. Я думаю, що це всі ці питання, які я багато чую власне від юридичної спільноти, які виникають на сьогоднішній день. Сьогодні майданчиком, який майже проводить свої дискусії професійно і без політики, я вважаю власне Раду з питань судової реформи. Адже це майданчик, який містить у собі не тільки представників різних органів державної влади, народних депутатів, а до складу якого ще входять адвокати, представники юридичної професії, науковці і, власне, всі ті і конституційні зміни, і наразі і процесуальне законодавство, яке ми обговорюємо сьогодні в парламенті. Все це продукти, які, власне, потрапляють до Верховної Ради з Ради по судовій реформі. На сьогоднішній день очевидно, що пріоритетним є ухвалення процесуального законодавства, яке, знов-таки, хто відслідковує цей процес, знає, що дискусія навколо процесуального законодавства, на жаль, в Верховній Раді є надзвичайно заполітизованою, тому що більше народні депутати обговорюють не зміст, власне, а саму форму. Крім того, ви знаєте, якою є доля, наприклад, такого ж самого законопроекту про Конституційний суд, який вже двічі був відхилений Верховною Радою. І, власне, це буде відповіді на питання, а де ж законопроекти про відповідні спеціалізовані суди. Ви знаєте, говорячи про заполітизованість дискусії, я хочу знов-таки повернутися до того проєкту про Конституційний суд, який неодноразово у нас вже обговорювався, і навести такі приклади. Можна дуже довго дискутувати щодо процедури обрання суддів Конституційного суду, яка була запропонована одним проєктом, потім іншим. Я подавала особисто свої поправки, бо вважала, що можна ще зробити більш прозорою процедуру призначення суддів Конституційного суду. Але те, що я бачила навколо власне дискусії цього законопроекту, дало мені очевидну відповідь на те, що, на жаль, в Верховній Раді майже немає професійної дискусії. Тому що перша редакція закону про Конституційний суд на етапі підготовки до власне другого читання містила дуже дивні норми, зокрема, зміни в такі закони, як закон про нотаріат, Кримінально-виконавчий кодекс і інші закони, які точно не стосуються діяльності Конституційного суду України. І це була вимога однієї з фракцій для того, щоб, власне, дати свої голоса і голосувати за даний законопроект. Інша політична сила дискусію в залі вела таким шляхом, що а якщо буде ухвалений закон про Конституційний суд, то точно скасують мораторій на землю. Бо є 55 народних депутатів, які звернулися зі своїм подали конституційне подання в Конституційний суд, і точно під них це готується для того, щоб скасувати мораторій на землю. Ну, тобто, ви розумієте, да? Рівень дискусії в Верховній Раді. Тому те, що піднімала питання шановна Анжела Стражевська про те, що хотілося би більш зрілого, виваженого, системного підходу, юридична спільнота очікує. Я також, як представник цієї юридичної спільноти, дуже хочу побачити більш виважений, системний, конструктивний підхід, власне, до всіх тих змін, які подаються, які є системними і які обговорюються в Верховній Раді. Що стосується, власне, тих судів, які запропоновані, і, власне, робота над створенням яких, я думаю, що вже над деякими почала відбуватися, над деякими ще ні, але нас очікує в найближчому майбутньому. Перш за все, це, звісно, Вищий антикорупційний суд, який передбачений законом про судоустрій і статус суддів. І тут знов-таки
дискусія навколо створення цього суду є надзвичайно заполітизованою. Ви знаєте, що в Верховній Раді є один з проєктів, зареєстрований групою народних депутатів, серед них є і люди з юридичною освітою, які, власне, подали закон саме про антикорупційні суди. Але не знов таки не вдаваючись в аналіз змісту, бо вже і там представники різних міжнародних організацій і юристи всі звернули увагу на те, що ну він не зовсім відповідає Конституції, не у формі, власне, ті, які вона цей законопроект був поданий, не щодо змісту. Але тим не менш юристи, народні депутати, це точно мали б знати. А більш того, мені відомо, що власне концепція створення Вищого антикорупційного суду, вона напрацьовувалася різними міжнародними організаціями, міжнародними донорами. Так, дійсно, на це потрібен був певний час, тому що різні міжнародні організації мали різні уявлення щодо власне того, яким чином будуть обиратися судді, чи мають бути представники міжнародної спільноти власне впливати на цей відбір, яким чином, як це зробити так, щоб це не суперечило тим конституційним змінам, які набрали чинності і так далі. Але на сьогоднішній день дана концепція, власне, вже підготовлена. Я мала можливість з нею ознайомитися, яка чітко передбачає і порядок обрання, і, власне, там і представники міжнародної спільноти з'являються. І на цьому тижні мені вже повідомили деякі представники міжнародних організацій, має бути публічно презентована. Після того, як, власне, ця концепція буде презентована, я сподіваюся, що вона буде передана на Раду з питань судової реформи, де, власне, буде напрацьований відповідний законопроект для створення цього суду. Другий суд, який ви знаєте, що передбачений законом, це Вищий суд з питань в сфері інтелектуальної власності. Я точно знаю, і минулого тижня відбувся IP-діалог. Це захід, який кожного року відбувається в Україні, де представники Європейської комісії приїжджають до нас і разом з Міністерством економіки, власне, такі роблять зріз того, а що відбувається в сфері захисту прав інтелектуальної власності і який ми маємо прогрес. І ще минулого року, рівно рік тому, власне, представники Європейської комісії на цьому IP-діалозі говорили про, власне, важливість створення Вищого спеціалізованого суду в сфері інтелектуальної власності і підкреслювали, який це надзвичайний крок, який зробила Україна, ухваливши відповідні законодавчі зміни. Цього року вони знову проводили IP-діалог і знову запитували, а, власне, коли ми побачимо відповідний законопроект, тому що крок цей зроблений, але, очевидно, нам потрібно певну дискусію продовжувати. Тому я сподіваюся, що коли процесуальне законодавство в Верховній Раді буде трошки розблоковане і ми будемо зможемо рухатися позитивно в цьому процесі, власне, дійдуть руки до Вищого спеціалізованого суду в сфері інтелектуальної власності. Але я хочу ще останнє зауважити про те, що наразі триває дискусія, зокрема і в юридичній спільноті, щодо доцільності створення, власне, на базі цього суду, можливо, суду, який буде займатися, зокрема, ще й конкуренційними спорами. Тому що ви знаєте, що на юридичному ринку багато років вже обговорюється концепція створення конкурентно-патентного суду, і, власне, нагальність, власне, виділення конкуренційних спорів в окрему категорію зумовлена тим, що, по-перше, висока кваліфікація цих спорів, ви знаєте, потрібна, і висока спеціалізація. Крім того, власне, ви знаєте, що певні спори в сфері захисту конкуренції, в сфері захисту прав інтелектуальної власності, очевидно, вони пересікаються. Наприклад, ті ж самі спори, що стосуються недобросовісної конкуренції, і ті, які порушують права правовласників, наприклад, тих самих знаків для товарів та послуг, з одного боку, звісно, це порушення в сфері прав інтелектуальної власності, але з іншого боку, це закон про захист від недобросовісної конкуренції і чітко компетенція, в тому числі антимонопольного комітету. Крім того, європейська практика свідчить про те, що
власне, володільці патентами, вони також інколи визнаються такими, що мають певні права монополіста, які їм характерні. І очевидно, що інколи володільці патентів чи володільці знаків для товарів та послуг можуть зловживати своїм таким монопольним становищем. Фактично, і в Європі відомі, власне, спори, що стосувалися власне патентів як зловживання монопольним становищем їх власників. Тому на сьогоднішній день ми піднімаємо це питання в Асоціації правників України для того, щоб зрозуміти, чи потрібне нам виділення конкуренційних спорів в окрему спеціалізацію, чи доцільно їх поєднувати разом з спеціалізованим судом в сфері захисту прав інтелектуальної власності і в якій формі це може бути. Тому що наш аналіз міжнародної практики показав, що форми абсолютно є різними. В одних країнах, наприклад, це існує окремий орган, який займається винятково конкуренційними спорами. В інших країнах є окремий відділ, який займається конкуренційними спорами у вищих судах. А є й такі країни, де окремо визначається суд, який, власне, займається конкуренційними спорами поруч, наприклад, з іншими спорами. Наприклад, зокрема, та ж сама Польща, де є суд з конкуренції і захисту споживачів, наприклад. Або, якщо аналізувати там досвід інших країн, то це Великобританія, картельний суд у Австрії і так далі, і так далі. Тому я би дуже хотіла, щоб до цієї дискусії долучилася професійна юридична спільнота, тому що, як на мене, те, що на сьогоднішній день відбувається, ці і конституційні зміни, які прийняті, і наразі подальша робота над законодавством, власне, для імплементації цих конституційних змін, це унікальний шанс, власне, створити адекватне інституційне підґрунтя для того, щоб реформа правосуддя відбулася. Яким чином вже буде імплементація цих змін? Мені дуже хочеться вірити в те, що вона буде адекватною і те, що на рівні імплементації точно не буде відбуватися ніяких зловживань. Тому, будь ласка, долучайтеся. Я думаю, що на базі тієї ж Асоціації правників України ми з вами зможемо напрацювати виважене, досконале і конструктивне рішення. Дякую.